друзі, здоров'я, свобода, життя. Ці поняття сьогодні як ніколи стали дорогоцінними. Ми раптом усвідомили, що війна, вірусна загроза, пандемія – це не сюжет фільму чи книги, а реальне наше буття. Якось так вийшло, що найбільші страхи втілилися у повсякденне наше існування. Сьогодні, як ніколи, ми хочемо подякувати медичним працівникам, адже саме вони стали на захисті нашого життя. Саме вони своєю любов'ю, безкорисливістю, часто густо самопожертвою рятують нас. Саме вони, незважаючи ні на страх, ні на невивченість хвороби COVID-19, ні на відсутність засобів захисту, борються з величезною пандемією, яка охопила сьогодні світ. Дякуємо вам, наші ангели-охоронці. Від щирого серця дякуємо за вашу любов до нас, за вашу відданість, турботу, недоспані ночі, переживання за кожного з нас, за кожного пацієнта. Ви є наші головні герої, ви є нашим найдорогоціннішим скарбом. Дякую.